Продовжимо, теж про гроші будемо говорити. Зарплати ростуть, а от працювати у нас нікому. В Україні бум вакансій. Потрібні спеціалісти майже в усіх сферах. Щоб заманити їх до себе, роботодавці готові навіть підвищувати зарплату. Але це не спрацьовує. Яна Танчак розбиралася, де, кому та скільки платять і чому українці неохоче погоджуються на роботу. Зоя Лебідь і Далія Саюк. Ці жінки особисто не знайомі і живуть у різних кінцях Європи. Зоя в Кропивницькому, Далія в Лондоні. Та їх об'єднує те, що вони щомісяця рахують сімейний бюджет. У кропивничанки Зої є чоловік та син випускник. Аби звести кінці з кінцями, доводиться працювати одразу на двох роботах. Вона керівниця невеликої приватної школи, комунікаційна менеджерка на одній із фірм. Середня зарплата в регіоні не повні 11 тисяч гривень. Зоя отримує трохи більше і половина з цих грошей йде на продукти і комуналку. 20% на необхідні речі. На основні витрати 10 гривень 300-400 в день – це продукти харчування, проїзд, ну, якісь там найнеобхідніші речі, які щодня, наприклад, корм тваринам купуються. Те, що залишається, витрачає переважно на сина. Уже дорослий, і йому потрібні не просто кишенькові кошти, йому вже треба дорослий одяг, доросла там чоловіча косметика і так далі. У жительки Лондона Далії теж є сім'я. Щоправда, син маленький, а чоловік – власник кафе, де продають фіш-н-чіпс. Працює зранку до ночі з одним вихідним. Далія – адміністраторка у готелі. Разом мають середню лондонську зарплату. Це 2500 фунтів на місяць. Зазвичай зарплату індексують щороку. Її піднімають не набагато, залежно від інфляції. Але щоразу десь у серпні нам про це повідомляють. Але цей рік був винятком. Через пандемію до неї подружжю вдалося щороку відкладати на 2 закордонні відпустки. І навіть ще трохи залишалося. Та карантин сильно вдарив по ресторанному бізнесу чоловіка. Та й далі майже весь час просиділа вдома у примусовій відпустці. Однак зарплату отримувала від уряду, хоча й не всю, 80%. У нашому випадку одна зарплата йде на оренду квартири і оплату комунальних послуг. Це дуже дорого в Лондоні. А інша – на продукти, одяг, витрати на дитину. Далі чекаю, що от-от покличуть на роботу, бо готелі знову відчиняються і більшість карантинних обмежень зняті. Тож зараз в Британії бум працевлаштування. Найбільша потреба в айтішниках та обслуговуючому персоналі. Тож у гонитві за працівниками роботодавцям довелося трохи підвищити зарплати. Українському Нацбанку цього тижня теж звітують. Проаналізували статистичні дані і побачили – зарплати українців стрімко зростають. Зростання заробітної плати Державна служба статистики зафіксувала у всіх сферах. У Нацбанку запевняють, це пов'язано з відновленням економіки. Мовляв, пандемія коронавірусу йде на спад і все повертається до звичного життя. Найбільше та найшвидше, кажуть, ростуть зарплати на Західній Україні. А саме на Тернопільщині, Івано-Франківщині та Буковині. У Нацбанку пояснюють, це тому, що торік повернулися додому заробітчани. Це найбільш активні в плані трудової міграції регіони. Відповідно, коли був обмежений виїзд в квітні минулого року, от на цьому фоні, коли вже зараз люди можуть виїжджати, це створює якраз тиск підвищення зарплат. У середньому зарплата українців зросла на третину, а заробітки медиків ще більше, аж на 70%. І це завдяки ковідним доплатам. Та попри оптимістичні звіти Нацбанку, киянин Сергій Шинкарчук покращення не відчув. Ми зустріли його на виході з одного зі столичних центрів зайнятості. Без роботи чоловік уже 9 місяців. Центр зайнятості час від часу пропонує вакансії, але за моїм профілем знайти конкретно центру зайнятості роботу важче. Щойно буквально запропонували ще одну вакансію, зараз піду дізнаватися умови. Сергій – мій колега-телевізійник. Займається написанням сценаріїв, монтажем, озвучкою. Роботу шукає в інтернеті, але запевняє, зарплату пропонують нижчу, ніж була торік. Мало хто з роботодавців встановлює якийсь рівень заробітної плати в інтернеті. Все пишеться в залежності від ваших профорієнтаційних навичок, в залежності від вашої кваліфікації тощо. Одна з найбільш постраждалих сфер під час пандемії – ресторанний бізнес. Як і чоловік далі, українські ресторатори були змушені свої заклади закрити. Але й тут в Нацбанку бачать позитив. Кажуть, зараз заробітки в гастросфері збільшилися вдвічі. Ресторатор Дмитро Борисов призначає нам зустріч у своєму закладі у центрі столиці. Це його перший ресторан, який він відкрив понад 10 років тому. В нас 4 тисяч, коли закривали повністю наші заклади, залишилось працювати 17 людей. Всі інші в відпустках за свій рахунок.
що є по факту звільнення. Відсотків 70 наших працівників ми повернули, наприклад, в нашій компанії 60 закладів. Повернули не всіх, бо нині немає охочих працювати в ресторанній сфері, розповідає Дмитро. Люди бояться, що черговий локдаун знову залишить їх без роботи. Тож для стимулу доводиться підвищувати зарплатню. Зараз мінімум на 20% вже вирісли оплати. Зараз ми сподіваємося, що якраз закінчиться навчання, і хтось з молодих людей, хто закінчив вже там інститути і прийде, хоча б на літній період. Підбором персоналу для різних компаній Інна Новицька займається вже 13 років. Розповідає, у Західній Україні бракує обслуговуючого персоналу. На Сході – айтішників, на Півдні – сільгоспробітників. А в центральних та північних регіонах постійно шукають продавців. Вакансій намного більше. Дефіцит кадрів до сих пор наблюдається. Зараз дуже ізбирательні українці в плані роботи. Нескільки раз подумають, вообще, йти, стоїть чи не стоїть йти на собеседування. Перебірливі, бо є інші пропозиції. І за більші гроші, пояснює перший віце-президент торгово-промислової палати Михайло Непран. Ми вже не хуторець на обочині великої дорозі. Ми у загальносвітовій ринку праці, тому після того, як виявився великий відток робочої сили, наші роботодавці змушені були переглядати і висококваліфікованим фахівцям в першу чергу піднімати заробітну плату. На сьогоднішній день жорстке конкурентне ринкове середовище на ринку праці. Усі ці підвищення – ілюзія, запевняє економіст Андрій Новак. Навіть попри конкурентну боротьбу роботодавців, багатшими працівники не стають, бо зароблені гроші з'їдає інфляція. На цей рік її прогнозували на рівні 7,5%. Нині вона вже перетнула позначку у 8%. Інфляція зростає через те, що в нас вже декілька років постійно зростають ціни на енергоносії. І оскільки енергоносії – це обов'язкова частина собівартості всіх товарів і послуг, відповідно, всі товари і послуги в Україні зростають у дуже високих темпах, що ми бачимо і по цінниках в магазинах. Продукти та комуналка – це якраз левова частка сімейного бюджету для більшості українців. За комунальні послуги Зоя Лебідь із Кропивницького зимою платила по 4 тисячі гривень. А через вступ сина до університету родина була змушена відмовитися цьогоріч від літнього відпочинку, бо фінансово не потягнуть. Яна Танчак, Олена Бринза, Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Сергій Коваль, Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.